надзвукові літаки-бомбардувальники, транспортні літаки та ядерні ракетоносці. У Державному музеї авіації Антонова більше 90 експонатів. Музей був відкритий 15 років назад, в вересні місяці. Експонати – це у нас не тільки літаки, гелікоптери, ну там авіабомби і різні інші безпілотники, які у нас присутні, біля 100 одиниць. Доправляли літаки до музею по-різному. 65% просто прилетіли, інші ж довелося розбирати та доставляти частинами. Одним з найбільш вражаючих експонатів виставки є реактивний авіалайнер Ту-104. Саме цей літак здійснив свій перший політ між Москвою та Іркутськом. Будували Ту-104 у Харкові. Його проєкт придумали на базі літака-бомбардувальника. На нього покладали надію – великого пасажирського перевізника. Проте літак виявився схильним до розхитування, через що відбулася не одна авіакатастрофа. На базі Ту-104, потім з розробкою літаків, які могли випускати в Харкові, розробили літак Ту-134. Ту-134 літак випускався виключно в Харкові і більш ніде. Найбільший літак в музеї авіації Антонова – Іл-86. Він міг перевозити 360 пасажирів і літати на відстань більше, ніж 5 тисяч кілометрів. Таких літаків було випущено 106, і літали вони з 80-х і аж до 2011 року. Перший експериментальний літак, який ще був зроблений без сидінь всередині, а просто як лабораторія для іспитів. Це ексклюзивний літак, який присутній один у світі. Решта є борти, які випускалися як пасажирські. Ще одна гордість музею – найбільший в світі гвинтокрил Мі-26. На сьогодні ним і досі користуються, а його вартість становить 20-25 мільйонів доларів. Доглядати за літаками складно, адже потрібно дивитися як за технічним, так і за зовнішнім виглядом. Проте це не зупиняє керівництво музею поповнювати арсенал літаків. І вже дуже скоро у музеї авіації має з'явитися перший борт держави.